У Хмельницькому одночасно захворіли 200 учнів молодших класів. 5 госпіталізували до інфекційної лікарні, решта поки що лікується амбулаторно. Причину масової недуги школярів з'ясовують медики, і вони кажуть, що це може бути ротовірусна інфекція, яку діти підхопили у шкільній їдальні. Класи напівпорожні, у школі паніка. Мама 8-річної Дарини каже, доньці після шкільного сніданку стало зле. Підвищилася температура, почалася блювота. З такими ж симптомами більше сотні учнів початкової школи. Я би хотіла почути роз'яснення нашого директора школи, чому так сталося, що це, по словам дитини, масове отруєння. І чим годують наших дітей, що їм настільки зле. Тому що я дуже-дуже зла. Директор школи каже, у їдальні завжди дотримуються санітарних норм, а продукти всі свіжі і мають сертифікат якості. Тож пояснити, чому захворіли діти, не може. У меню напередодні була копчена ковбаса, квашена капуста, сосиски та запіканка. Діти звернулися до медичної сестри після того, як вони прохарчувалися в їдальні. Але харчувалися всі, і перші, і другі, і треті, і четверті класи. Випадки чомусь були тільки у дітей перших, других класів. Ми почали проводити внутрішнє розслідування, взяли списки, хто у нас хворіє. Ну, це зараз у нас в дії. Зараз ми цим займаємося. Власне розслідування проводять фахівці Держпродспоживслужби та експерти обласного лабораторного центру. Вони не виключають, що дітей могли заразити кишковою інфекцією самі кухарі. Проводиться відбір проб харчових продуктів. Відбираються змиви на харчоблоці. Ми працюємо стосовно доведення можливості передачі інфекційного агента від працівників харчоблоку до дітей. Або можливого порушення технологічного процесу приготування тих чи інших страв. Нині під наглядом дільничних лікарів в амбулаторних умовах майже 200 школярів. 5 госпіталізовані до інфекційної лікарні. Остаточний діагноз лікарів встановлять за 4 доби, коли будуть готові результати аналізів. На даний момент стан дітей середньої тяжкості. По отриманню всіх результатів аналізів, коли ми отримаємо і бактеріальне дослідження, і цитотести, тоді ми вже окончательно зможемо винести вердикт, яке заболівання. Ілі це бактеріальне, ілі це вірусно-кишечна інфекція. Якщо це, не дай Бог, сальмонелла, то, звісно, сроки лікування немножко довше. Вірусна і кишечна інфекція звичайно лічаться швидше. Через масове захворювання дітей молодшу школу навчального закладу вже закрили на карантин. Як довго він триватиме, поки що невідомо. Даніил Снісер, Ольга Сергеєва, Олександр Шурін. Новини телеканал «Інтер».